Любі моєму серцю, брати і сестри, сердечно вітаю вас у час подяки Пану Богу за 2020 год і молитви об даруванні нам Божим провідом нового 2021 года. Як ми вже ведаємо, Папа Францішек 3 кастричника бягучого года у Асижі підписав енцикліку «Фрателлі Тутті» об братерстві і соціальному сябровстві, у якої, між іншими, приходить до виснови, що життя – це не час, який минає, але час зустрічі. І тому лічить понтифік, що ніхто не може відчути коштовне життя без реальних творів тих, кого він любить. А Бог не глядить очима, Бог глядить серцем. Тому дякуємо вам, люди у білих халатах, за ваш позик серцем, за час зустрічі, за ваш дар самого себе, за вашу боротьбу за кожне життя. Ми не бачимо ваших творів. За антивірусної маски тяжко розпознати, хто похиляється при мені, хто гетий самаранин. За вашу умілость бачити серцем ми дякуємо і молимося до Бога. Мої дорогі сябри, час минає, а з ним до історії доходить високосний 2020 год, і тільки час зустрічі у братерстві і соціальному сябровстві з делікатним поленням теплині серця і позірком спочування заставить свій слід у пам'яті кожного з нас, як позитивний багаж, який ми охотно заберемо з собою у новий 2021 год, новий час зустрічі. Тому за Папой Францішком хочеться повторити, що Костел – це дом з відчиненими дверима, бо він маті. І подобно маті Єзуса, Марії, ми хочемо бути костелом, який служить, який виходить з дому, виходить зі своїх святинів, виходить зі своїх сакристій, щоб супроводжувати життя, підтримувати надію, бути знаком одинства, щоб будувати мости, розбирати мури, сіяти насіння примирення. Гэты і іншыя шляхетныя намаганні, на думку пантыфіка, мають право на реалізацію, калі сучасныя зразумеюць, што зямля ёсць пазыка, якую атрымлівае кожнае пакаленне і павінна перадаць яе наступнаму пакаленню. Аднак вельмі важна, каб мы не страцілі здольнасці заўважыць неабходнасць перамены сэрца, звычаяў і ладу жыцця. Мои дорогие, новый 2021 год, згодно з волею святого Отця Францішка, присвячений святому Юзефу, опекуну дитятки Єзуса і обранника Найсвятейшої Панни Марії. З гэтай нагоди святий Отець написав апостольський лист Патріс Корде, батьківським серцем, присвячений 150-годдю признання святого Юзефа опекуном католицького костела. У гэтым лісце пантыфік заахвочвае нас нанова зразумець сэнс працы, якая надае годнасць, якая становіцца удзелам у справе збаўлення і магчымасці рэалізацыі для сябе і сваёй сям'і. Ён заклікае адкрыць каштоўнасць, важнасць і неабходнасць працы, каб закласці асновы новай нармальнасці, дзе нікога не выключаюць, каб з годнасцю і радасцю есць хлеб, які з'яўляецца плёнам працы. Ні адзін малады, ні адзін чалавек, ні адна сям'я без працы. Такі дэвіз прапануе Папа у 2021 годзе. Заахвочваю вас, браты і сёстры, сябры, людзі добрай волі, суайчыннікі, да малітвы пры яслях Езуса Хрыста, нашага Пана і Збаўцы, за нашу айчыну і яе народ, на парозе і на працягу новага 2021 года. Аб хвале Бога на вышынях, аб пакоі людзям добрай волі на нашай бацькаўшчыне і каб быў хлеб на нашым стале і да хлеба. Са святам і Новым годам!